Марсель Марсо на криворізькій сцені. У театрі Академії руху провели творчий форум, який присвятили знаменитому французькому актору Міму. Для глядачів підготували фрагменти із документального фільму про видатного митця, а на сцені актори театру грали уривки з його п'єс. Саме так поставили крапку у непростому 29-му театральному сезоні. Ну, я думаю, нам набагато простіше, ніж нашим хлопцям на передовій. І нам жалітися нема чого. Ми і в теплі, і в нас все є. І наше завдання – бути поруч з людьми і нести силу духу для наших громадян. Бо іменно ці емоції ми передаємо нашим бійцям, які зараз боронять Україну. Ми тут не тільки працюємо, граємо, а живемо. Це дуже цікаво, нам подобається. Головне, щоб подобалось глядачу, це все. І зіркою французької пластики директор театру Олександр Бєльський був знайомий особисто. Познайомився з Марселем Марсо під час гастролей у Києві ще у часи СРСР. Олександр у той час навчався у медичному, а творчістю займався у студії самодіяльності. Були зустрічі і в наші взаємні бесіди були. Мені разрешили задавати йому питання, це, по-моєму, фішка була така, коли йому хтось подобається, він говорить, я разрешаю вам задати питання. А вот, и дал мне задание выполнить этюд на его глазах, просто импровизируя. Вот, начните. Вот. І я зробив етюд, який потім перетворився в номер, який ви сьогодні дивилися на сцені. Сотні унікальних постановок, авторський стиль і любов до свого глядача – це те, що сьогодні робить театр унікальним та затребуваним. Этот театр знаменит своими актерами, знаменит своим репертуаром. И всегда праздник сюда приходить. Сьогодні зі мною ветерани Тернівського району, які з задоволенням подивляться і ще раз цю виставу, бо вона була на День театру. І бажаємо театру процвітання. Скоріше прийшла перемога в нашу Україну. Мені подобається. Дівчата, з якими я прийшла, з моєї сім'ї також подобається їм. Ми завжди із задоволенням ходимо на ці вистави. Своїми виступами, поїздками на фестивалі академіки вже декілька десятиліть тримають високу мистецьку планку. Це вдається колективу навіть у складні часи. Як можна доступніше і ширше ми могли розповісти про наше мистецтво, мистецтво пластичної драми, мистецтво пантоміми, яке наразі в Україні дуже, дуже слабо розвивається. Те, що наш театр – єдиний професійний театр України в статусі академічного, це говорить саме за себе. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.